Будете займатися своїм улюбленим ділом, вільний від депутатської діяльності час. Натискайте ці кнопки, скільки завгодно. Спасибо, для вас. Користуйтесь. Спасибо, спасибо. Січня 2017 року на 17-му пленарному засіданні Криворізької міської ради відбулось безпрецедентне порушення основоположних обов'язків депутата, пов'язаних з роботою міської ради. Так, голова фракції опозиційного блоку Артюх Віктор Михайлович під час пленарного засідання скористався карткою для реєстрації та особистого голосування відсутнього на пленарному засіданні депутата Богатирьова. Оскільки Богатирьов АВ був відсутній у сесійній залі, ставиться під сумнів голосування за питання 19 та питання 20 у порядку денному, оскільки відповідно до опублікованих протоколів за ці питання він голосував за. Уважаемые коллеги, присутствующие, без 15, примерно так, я зайшов со своїм помощником в сесійний зал, вставив карточку, як ми завжди це робимо. Раздался звонок супруги, поэтому я был вынужден уехать. Единственное, что я успел сделать, написать заявление. Рядом со мной находится руководитель фракции Виктор Михайлович Арков. Скажите, до чего заявку? Учесть мой голос. Что забыть? Учесть мой голос. Ну, что, в определенных пунктах, ну, мой голос учитывал. Богатырев Андрей Валерьевич написал мне вот такую бумагу. Да-да, 25 числа. Уехав на похороны. Да, родственницы, которые, так сказать, значит, умерла в тот день, и он уехал. Предложение такое, когда люди, которые не могут по различным обстоятельствам, находясь в больнице или по другим обстоятельствам, принимать решение отдать свой голос перед этим председательствующий объявляет депутатом, что его голос, так сказать, значит, можно учесть. А что вообще эти депутаты, да, хай сидят, дуть бумажки и сидят дома. Да. А да. Да. Причем дома. Но... Каждый депутат місцевої ради, у раді та органу, до складу яких входить, має один голос. Ніяким не передбачено у нас, не то що регламентом, а ніяким законом, щоб ви просто так могли, як нотаріус, як Бог, вирішувати голос іншого депутата. Ви виноваті, люди? В данной ситуации я поступил, как я понимал этот вопрос. Человека умер родственник, он написал. В этой ситуации я поступал, как я понимал, так сказать. И в этом случае я не думал. Я всегда руководствовался политикой государственных деятелей. И наш президент сегодня в своей предвыборной кампании говорил: «Почую кожного». Вот и я принимал такое, так сказать, решение для того, чтобы почуть кожного. Почуть кожного. И в этой ситуации... Почую кожного, это ваш президент Янукович. Спасибо вам большое за внимание. Давайте звернемося к комиссии. До НАЗК, щоб вони дали нам роз'яснення. Ваші звернення, ми їх тоді оформимо, я підпишу як голова. У мене воно є. Можна і не здалека. Так.